У дворі ветлікарні мирять коти і собаки. Господарів вони не мають. Безпритульних тварин з Сосниці та околиць тут стерилізують. Буся тиждень після операції. Їй та ще 12 цуценят підкинули сюди в мішку. Їй шукають новий дім. І це, власне, залишилось останнє. 20 щенят розібрали. Ми її простерилізували за рахунок програми Сосненської селищної ради. І тепер сподіваємося, що стерилізовану дівчинку швидше хтось забере, бо не хочуть дівчат брати в силу їх особливостей. Тут при ветлікарні безпритульних тварин підліковують, чеплюють від сказу, перетримують. Потім Світлана разом з іншими волонтерами шукають їм господарів. Доти за тваринами доглядає Валентина Макаренко. Вона живе по сусідству з ветлікарнею. Її тут називають нянею. А то вже їх нянчу. Ой, люблю я їх, і годую, і грію їх, і зимою вкриваю, і в сарай ховаю. І, в общем, жалую їх здорово. Няня їх привчає до рук, їх привозять дикі. Да, вона їх заглажує, залюблює, соціалізує. Зараз у Валентини Макаренко живуть дві собаки – Буся і старша – Тера. Колись безпритульну Теру жінка залишила собі. З тих пір місцеві дали собаці прізвисько – Макар, на честь хазяйки. Собака Макаренко, на нашу фамілію. Програма гуманного поводження з тваринами у Сосниці запрацювала приблизно 2 роки тому. Основна мета – контролювати кількість безпритульних тварин у селищі шляхом стерилізації. Всі операції робить ветлікар Ігор Ярина. За 2 роки він стерилізував 500 бездомних собак. Коли бігають тічки, вони робляться агресивні кобилі, бо їм треба до сучки. Отаке. І проблема це для дітей, для жінок, для всіх. Втручатися в природу це не зовсім правильно, але на сьогоднішній час, мабуть, це вихід, тому що вони плодяться безконтрольно. Куди їх дівати? Гроші на стерилізацію виділяють з бюджету громади. 30 тисяч гривень на рік, каже ініціаторка програми Світлана Пастушенко. Ціна операції – від кількасот до 1000 гривень. За 2 роки програми в селищі простерилізували всіх бездомних собак. Окрім однієї. Жуля живе у центрі Сосниці. Її вже рік намагаються привезти до лікарні. Вона хитра, і ми її не можемо уговорити на стерилізацію. Як тільки ми домовляємося на якийсь час, вона просто зникає. Наче знає, котра година і коли її прийдуть. Не дається ні одіти на шийник, ні ведеться так. Але ми все одно її доколихаємо. Це єдина вже залишилася. Плодовита дівчинка. Щоб впіймати бродячу собаку і привезти на стерилізацію, її потрібно приручити, каже Світлана. В цьому допомагають жителі Сосниці, працівники заправок і ринку. Одна з таких зооволонтерів – Тетяна Косолап. На базарі жили собаки, 2-3, виловлювали їх, приручали, кормили і водили на стерилізацію. 2 собаки додому забрали, стерилізовані і живуть у нас, кормимо, доглядаємо. А це не клопотно вам? Ні, не клопотно, ми їх любимо. Коли селищна рада прийняла програму гуманного поводження з безпритульними тваринами, то ще 2 роки не могли реалізувати стерилізацію на практиці, каже Світлана. Раніше в Радянському Союзі була організація, яка навчала, видавала відповідні документи, і були люди в комунальних підприємствах, які здійснювали відлов бродячих собак. Але з розпадом Радянського Союзу це все розрушилося, і на сьогоднішній день, я, наприклад, не знайшла, де навчитися, де отримати відповідний дозвіл. За кілька кілометрів від Сосниці, біля траси, живуть цуценята. Їх без служби відлову спіймати важко, каже Світлана. Десь живе собака, яка приводить щеня, тут вони дикі, вони їсти підходять, але до рук не йдуть. І, власне, такі щенят волонтери прикормлюють, це там певний період, тиждень, місяць, по-різному буває. Відловлюють, привозять до Ярини, де сусідка їх соціалізує, приласкує, робить ручними, і, власне, тоді вже щенята йдуть по дворах. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному. Мужчина, що проводив